За 2 роки президентства він постарішав і осунувся, однак рішучості не втратив. Його ж політичний рейтинг тане на очах. За даними опитування фонду «Демократичні ініціативи», Порошенку не довіряють вже 48% українців. Аналітики вважають його успішним дипломатом. Найбільшими здобутками чинного президента називають зовнішню політику та локалізацію конфлікту на Донбасі. Я бачу найбільшу перевагу мінських угод в частині припинення вогню, що все-таки зупинило смерті. Хоча навіть нині це не призвело до повного перемир'я. Однак порівняйте, яка кількість людей до їхнього укладання помирала від запеклих боїв. До речі, одну з найгучніших обіцянок Порошенка – за лічені тижні припинити війну – експерти невиконаною не вважають. Можливості бо президента тут обмежені. Інша річ – політика щодо громадян на окупованих територіях. Люди на окупованих територіях спостерігають за тим, що відбувається в Україні. І треба їм сказати, Київ дуже хоче привернути вас на свій бік і ліквідувати економічне підґрунтя для сепаратизму. Виходу з економічної кризи, в один голос твердять західні експерти, заважає корупція. Неспроможність її побороти вони вважають найбільшою невдачею Порошенка. Війна, додають, хоча й ускладнила процес змін, вибаченням за збереження старих правил гри бути не може. Найбільший недолік політики Порошенка в тому, що ми не побачили жодного поступу в реформуванні прокуратури та судової системи. В Україні досі не поважаються права власників і не виконуються контрактні зобов'язання. Вкрай повільний темп реформ, зокрема децентралізації, експерти пов'язують із провальною кадровою політикою. Порошенко, як і його попередники, оточив себе в політиці друзями і партнерами по бізнесу. Він, вочевидь, отримує економічний зиск від свого положення. Його оточення також отримує зиск від його президентства. І це свідчення тісних зв'язків між політикою та економікою, за розділення яких виступав Євромайдан. Попри всі помилки, аналітики вважають Порошенка найбільш демократичним президентом України, нагадуючи, що він працює в найскладніших умовах війни та економічної кризи. Хоча, підсумовують експерти, Порошенко може швидко втратити свій позитивний імідж в очах Заходу, якщо не віднайде баланс інтересів, який допоміг би йому стати реформатором.